сьогодні у футбольному тижні. Увага! Дівчата на паркеті. Міська федерація провела турнір з міні-футболу серед школярок. Перший раз на жіночому футболі і, відверто кажучи, отримав естетичне задоволення від цього турніру. Особливо мені сподобався фінал. Далі у випуску – огляд чергового футзального уікенду. Бомбороси, у нас задача була з першої гри – бити в тройки. Бомбороси, остальні ігри, якщо посередити турнірну таблицю, рішають, що ми граємо з командами, які йдуть впереді нас. На рівні з нами турнірної таблиці, то кожна гра зараз буде розігрувати третє місце. І наостанок – кубкові очікування. Висновки такі, що енергетик – це команда найсильніша у нас у місті і в області. Вчора це також черговий раз підтвердилось. Тому настраємося, налаштовуємося, дати бій, а там уже буде видно. Все по ситуації. Минулого тижня у Вінниці відбулось чергове засідання дитячо-юнацької футбольної ліги області. Участь в його роботі взяв перший заступник президента юнацької ліги держави Віктор Пищів. На думку фахівця, головна проблематика питання вітчизняного дитячого футболу полягає в дефіциті кваліфікованих тренерських кадрів. Я би зараз на перше місце поставив те, що у нас відсутствує інфраструктура. Це всі розуміють. Але я можу ще сказати, на першому місці завжди був це тренер, воспитатель, тренер. Ви смотрите, ми забули, що таке патріотизм. А патріотизм в чому виражається? Ми забули, що тренеру треба одну саму головну задачу вирішити. От як ти воспитаєш, так він тобі стариться і відповість. От я сьогодні, от, извините, Михайло Павловичу говорив, як от в Макеївці, да? Валяєв, Селезньов. Ви представляєте, вони привозять по 20 м'ячів, вони дарять, тому що тренер воспитав дітям, школам і учням. От я ще скажу, от Желя Селезньов приїхав, каже, що, ремонт криші зробити? Скільки потрібно грошей? Скільки потрібно грошей? Він приходить і дає гроші, розумієте? Значить, люди, які... Значит, тренеры в них вложили. Знаете, сейчас вот в Хорватии наша группа была, которая ознакомилась. Почему в Хорватии сегодня 80 футболистов играют в английских лигах, ну, испанских и так далее. 80 хорватских футболистов. Что, мы хуже, Украина хуже или у нас не талантливые дети? Причина, вот вы как сказали, в одном причине. Это прежде всего тренер должен знать самую главную задачу, что дети должны, начиная с 6-летнего, 7-летнего возраста, получать удовольствие. И мы тогда во дворах играли с утра до вечера, а мы когда они услышали, что у нас сегодня с 8-летками проводят 5-разовые, 5 раз в неделю, невозможно это, нельзя делать. 2 раза, 3 максимум. А остальное время он должен сам, уже доказано, самая классная методика, это когда сам самообразованием занимается мальчик, когда он сам анализирует свою ошибку, а тренеру только надо подсказать и дать задание. Переможців, учасників та призерів міні-футбольного турніру серед дівчат під егідою міської федерації футболу відзначили минулого тижня у СКА. Участь у змаганнях взяли декілька команд, а абсолютну перемогу вибороли підопічні секції «Інтеграл». Ходила на теніс, але мені більше подобався футбол, я вирішила займатися. Спочатку попасти в збірну України, а потім сюди за Кордон. Качество ігри, яке ви продемонстрували, рівень підготовки дозволяє говорити про те, що женський футбол в місті є, і це, мабуть, благодаря вашим наставникам, що велике спасибо їм, які уделяють увагу вам, тренують вам. Спасибо вам за бажання, спасибо вам за те, що ви вибрали цей прекрасний вид спорту – футбол. Ну, я кажу, що, смотря на вас, такі турніри будемо проводити раз в неділю. Перший раз на жіночому футболі і, відверто кажучи, отримав естетичне задоволення від цього турніру. Особливо мені сподобався фінал, наша команда переможець. Дуже сподобалось технічно і тактично. І, користуючись нагодою, у нас завтра 1 березня, а скоро 8 березня. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступаючим жіночим днем. Побажати вам весняної радості, весняного натхнення, чарівності. Ну, все саме найкраще. Дякую. Декілька запеклих поєдинків тим часом відбулись у вищій міській футзальній лізі. На старті зійшлись ДФС та Екодім. Зрештою, підсумок матчу податківці визначили на свою користь, домігшись солідної переваги над суперником у стартовій 20-й хвилинці. Я не стала.
через став, йоу. Гра давалась легко. З перших минут команда суперника взяла ініціативу у свої руки. Ну, потім, видно, віддих, який був у нас півтора місяця, пішов нам на пользу. Ми були свіжіше, чуть швидше, і це повлияло на ісход. Наше сьогодні тяжке время, футбол відвлекає чуть-чуть, і результат сьогодні удовлетворительний. Будемо боротися, у нас задача була з першої гри бути в тройці. Будемо боротися, остальні ігри, якщо посмотреть турнірну таблицю, рішають все. Ми граємо з командами, які йдуть впереді нас, на рівні з нами турнірної таблиці. Кожна гра зараз буде розігрувати третє місце. У нас всі рівні ігроки, тобто у нас немає, що хтось був сильніший, хтось слабший. За счет цієї командної гри ми будемо досягати результату. А ось Техноплюс, ведучи по ходу першого тайму у епіцентру, не зміг тримати перевагу і навіть поступався. Нічийний результат підопічним недовіса довелось навіть виборювати у кінцівці матчу. А ось Акцентр із Поділлям теж видали запеклий матч. Другі, щоправда, спромоглись виграти поєдинок із мінімальною перевагою. І так само під саму завісу гри. Ну, ті задачі, що ми ставили, звісно, ми не виконали, тому що навіть не закінчили в верхній частині турнірної таблиці, тобто, а в нижній більше боролись, наверное, з собою в цьому турнірі, ніж з суперниками. Ну, як є, так є. Життя продовжується, будемо далі грати в футбол. Вот. Это самое чудесное. У нас соперники такие, что есть и финансовое положение у них лучше, и вообще запросы такие. Вот. Ну, говорю, что в некоторых матчах мы выглядели очень хорошо и могли даже добывать очки, но не смогли. А в каких-то определенных матчах, где соперник был явно слабее, допустим, у нас и по игре, мы теряли очки. Вот и вся задача. Ставим сейчас собой задачу, строим команду. Есть уже определенные наметки, есть игроки, которые будут в будущем выступать за нашу команду. Поживем, увидим, время покажет. Всегда, конечно, тяжело, когда команда заново наигрывается, опять ищется где-то какие-то определенные наигранные ситуации. Но как бы люди знают друг друга, знают, кто играет. Вот, и по идее, думаю, сыграют. Посилив свої турнірні позиції у другій лізі і Вимпел. У звітньому турі перевізники взяли гору над Пенєролем з переконливим рахунком. Назвати її прохідною дуже важко. Тут у нас в другій лізі всі такі команди, що вона, що одна може виграти в кожної, про що свідчить наша турнірна таблиця. Гра була важкою, плюс ще в нас збору не було такого відповідного. Та ще плюс дали хлопцям пограти. Гра як гра, три очки є, це добре. Звичайно, будемо боротися, поле футбольне покаже, хто на що здатен і за ким буде друга позиція. Сьогодні вийшла з фінгу, вона не хотіла тих же качеств, які я говорив раніше, сыгранности, реализации. Ребята Вимпел, я так понял, давно собралась команда. Вместе играют, тренируются вместе. Наверняка. Сегодня они были посильнее нас, я это прямо могу констатировать. Не реализация, не сыгранность наша. Будем сыгрываться, будем тренироваться, будут результаты получше, я в этом почти уверен. 7 березня у нокауті, починаючи від 13-ї години, пройдуть фінали Кубків Вінниці з футзалу. Футбольний тиждень провів опитування на тему, хто має більше шансів перемогти. Більшість респондентів виявились одностайними у поглядах. Водночас пам'ятатимемо, кубкові баталії найбільш непередбачувані.
А кто победителем да. будет? Ну, сложно сказать. Энергетика, конечно, команда на подъеме, решает сейчас все задачи. Команда не потеряла ни одного очка в чемпионате. Естественно, выступает хорошо на кубок. И вот я знаю, что вчера они были кубок в области даже. Ну, сложно сказать. Я думаю, что, конечно, энергетик, но хотя все может быть. Ну, я скажу так вам, что прогнозировать такой матч, конечно, трудно, потому что соперники хорошие. Энергетик, конечно, чуть-чуть посильнее, более сыгранный. Думаю, конечно, что энергетик выиграет. Мне кажется, наверное, как и я, и большинство нашей команды, даже не будет секретом, что мы будем болеть за команду энергетик, поскольку много ребят из команды Подоле выступают в мини-футболе за команду эту. И отдадим им предпочтение, если брать по прогнозу, думаю, что игра будет... В первой половине где-то на равных, а во второй все-таки скажется опыт игроков энергетика. Наверное, на финал все-таки ребята изберут другую тактику, где-то будут начнут более осторожно от оборонки первую и будут использовать свою фирменную контратаку. Висновки такі, що енергетик – це команда найсильніша у нас у місті і в області. Вчора це також черговий раз підтвердилось. Тому настраємося, налаштовуємося, дати бій, а там уже буде видно. Все по ситуації. Шанси Вапнярки есть, если они приедут полным составом и доукомплектуются игроками, которые приезжали за них на чемпионат области. А так, если не укомплектуются, приедут играть своими силами. Шансы их очень призрачные. Энергетик на голову сильнее всех команд в области, как доказал уже чемпионат области, поэтому шансы у них ничтожно мало. Фаворит этого матча будет одолеваясь. Команда тренируется, команда сыграна и команда играет в одном сочетании уже долгое время. Они будут фаворитом матча против «Планета Права». Но это финал, и шансы «Планета Права» тоже будут. Но если брать фаворита, то фаворит этого финала – это Эдельвейк. Парол более фаворит, но вот такая шансы. Молодые пацаны достаточно сверны, хорошо комбинируют, убегают в быстрые отрывы. У них шансы тоже будут. І у них є шанси побідити в фіналі. Безумовно, тут лідерство. Я якби надаю перевагу енергетику, бо цей колектив вже багато років разом виступає. Думаю, що вони не без проблем, звичайно, але фінал якби виграють. У другій желізі то надаю якби перевагу Капоролу, звичайно, бо ми з ним більш якби вже зустрічалися, більш знаємо цю команду. ВТК не знаю, подивимося, на що вони будуть здатні. Мне кажется, Капорол, потому что все-таки опыт есть опыт, и они уже, знаете, так вот прошли эти много таких баталий, таких турниров, я думаю, Капорол должен выигрывать. Я думаю, что это все-таки более досвідчена команда Капорол, потому что команда злагоджена, довше разом, и мы результаты, что, напевно, мы прогнозы, что это Капорол.